У нас тут новий ракурс. Кася залізла на бетон. Кася залізла на бетон. Нікуди не хоче йти. Ні до яких комбайнів. Бо вся ця історія завершилася з комбайнами тільки сьогодні вранці. Комбайнер. Ми таки лишили там Касю жити на комбайні. Прийшли сьогодні зранку з Діксоном. І де поклали, там і забрали. Але щось їй дуже не хочеться повторювати. Експеримент. До плит дійшла і буду тут лежати. А ви йдіть куди хочете. Да, Кася? Какася? А таке. А що Кася на сьогодні вже погуляла. Електрика. Електрика в селі. Мурк. Пішли, Мурк. Пішли. Пішли, Мурк. Пішли. Де? Пішли. Пішли, ми за тобою повернулися. Ти тут посиділа, нас почекала. Оце ми вже погуляли. Знаєте, маєш шанс розказати людям, як ти вмієш ходити. Як ти вмієш ходити. Біля ноги. Да. Покажи, як ти ходиш біля ноги. Що таке? Що? Ходять дітки там? Розмовляють.